Це вулиця Велика Бердичівська. Тут кучугури невивезеного снігу перекрили доступ та лихво до решіток каналізації. Знаходять їх методом тику, каже майстер підприємства «Експлуатація штучних споруд» Максим Кучмар. На найближчому стовбі до решетки у нас є відстань до решетки. Ми шагами вважаємо, скільки до метрів до решетки, а вже потім за допомогою металевого штиря шукаємо саму решетку. Допоки комунальники знайдуть у товщі снігу решітку, тротуари і проїжджі частини вкриваються водою. Все забите. Вода стоїть, вода не сходить. Це ще, слава Богу, я кажу, що так помаленьку так сніг цей тає. Якщо буде хороша погода і сніг, то, мабуть, заліє повністю всю вулицю, зальється, все заліється, вода не зможе уходити. Забиті снігом зливні решітки є й по вулиці Київській. Сон район цей Московський, як там вічно за потопи. Як буде швидко таяти, то наводнення буде. Підприємство «Експлуатація штучних споруд» готові допомогти і інші комунальні підприємства міста, каже заступник міського голови Олександр Шевчук. У них є схема, вони всі знають свої ливневі мережі, вони всі знають зливові решітки, вони знають свої райони, де найбільше підтоплення проходить, які діаметри, і вони повинні забезпечити це все. Якщо потрібна допомога, будь ласка, хай звертаються. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.